Наразі розглядається два потенційні проекти районного поділу на Закарпатті. Це поділ на три або на чотири райони. Розглядають створення Ужгородського, Мукачівського, Хуського районів. У межах другого варіанту четвертий розглядають з центром в Рахові або в Тячеві. У нас буде ще обговорення з нашими колегами, але це виключно експертне обговорення. Ми не приймаємо кінцеве рішення, ми просто пропонуємо міністерству, аргументовано пропонуємо дослухатися до тих чи інших наших позицій і в результаті вийти на якусь кінцеву формулу поділу. Укрупнення районів – потреба, яка виникла через процес формування об'єднаних територіальних громад. Експерти запропонували новий проєкт можливого розподілу на чотири райони, який, за їх словами, враховує такі критерії, як чисельність населення, загальну площу території, адміністративний центр та критерії його визначення. Ми пропонували розвантажити Мукачівський район і дати його до Хуського. Є ще такі контроверсійні чи там компромісні варіанти, що дві громади дати сюди, а дві сюди. Це райони будуть наділені цілком абсолютно іншими повноваженнями, абсолютно не тими, які вони мають дотепер. Тобто територія району – це буде просто територія, на якій будуть знаходитися представництва центральних виконавчих органів, тобто Державна фіскальна служба, прокуратура, суди, поліція, інші представництва центральних органів, і також буде знаходитися районний префект, функція якого буде слідкувати за дотриманням законодавства органами місцевого самоврядування. Тобто суттєво звужуються повноваження на рівні району і суттєво вони передаються на рівень об'єднаних територіальних громад. Думка експертів буде враховуватися під час підготовки проекту щодо адміністративно-територіального устрою України, розробка та прийняття якого заплановані на четвертий квартал 2019-го по перший квартал 2020-го року.